Зараз з нами на зв'язку Олена Галушка, членкиня правління Центру протидії корупції, співзасновниця Міжнародного центру української перемоги. От не даремно я про перемогу заговорив. Пані Олено, вітаю вас в ефірі. Доброго вечора. Я почну з Угорщини. Якісь дивні заяви робить прем'єр, а Орбан... Звучать такі історії там про расову чистоту. Я навіть не знаю, як до цього зараз ставитися. Прорвало, що називається, та угорського лідера. Але от що цікаво, історії з расовою чистотою, взагалі, це, як сказати, така річ, після якої з тобою просто можуть припинити спілкуватися нормальні люди. Ви можете це якось прокоментувати? Ну, власне, якщо ми подивимося загалом на заяви та й надії уряду Угорщини, вони викликають уже досить тривале занепокоєння і в їхніх партнерів по Європейському Союзу, та й взагалі у всіх демократичних країн. Недаремно ми чуємо, лунають від лідерів країн Західної Європи заяви про те, що зараз необхідно переглянути спосіб прийняття рішень в Європейському Союзі, тому що наразі рішення мають прийматися консенсусом. І що ми бачимо? Ми бачимо, що уряд Угорщини абсолютно зловживає цим. Вони блокують рішення про санкції регулярно. Чому Європейський Союз не прийняв рішення про повне ембарго на нафту? Тому що Угорщина заблокувала. З останнього пакету вони викинули санкції проти Кирила, патріарха Російської православної церкви. І так на кожному кроці. Так кожного разу вони намагаються блокувати важливі рішення. Наприклад, вони дуже довго блокували засідання комісії Україна-НАТО. Це абсолютно регулярна практика. Глянемо на останній візит міністра закордонних справ Сіярто до Росії, фактично після початку повномасштабної агресії 24 лютого. Лише один лідер країни Європейського Союзу, Австрії, здійснював візит до Москви, і це був візит абсолютно погоджений і узгоджений з Києвом. Це був візит без рукостискань, без спільних прес-конференцій. Це був візит, коли намагалися Росії передати меседж про те, що необхідно зупинити цю війну, але, звичайно, ну, ця спроба провалилася. Тоді як цей конкретний візит, який відбувся буквально нещодавно, він носив досить дружній характер, і це було дуже яскраво і чітко прокомуніковано. Звичайно, в таких умовах, плюс ці скандальні заяви, про які ви згадували, стоїть дуже серйозне питання, а як взагалі далі співжити країнам Європейського Союзу, як Угорщина з таким урядом вписується загалом в трансатлантичну безпекову архітектуру. Я нагадаю нашим слухачам, що, зокрема, я цитую зараз британське видання «Гардіан», про це повідомляють і українські джерела, зокрема «Укрінформ», про те, що прем'єр Угорщини Орбан під час показової щорічної промови в Бейле-Тушнат виголосив промову, в якій, зокрема, було сказано: «Ми не є змішаною расою, і ми не хочемо ставати змішаною расою». І додав, що країни, де змішуються європейці та неєвропейці, більше не є націями. Ось, я не знаю, тут кожен має замислитись, він є продуктом змішаної раси чи не змішаної раси. Ну, а якщо серйозно, то це точно йде в розріз, як мені здається, і всупереч тим цінностям, які проголошують країни Європейського Союзу, зокрема. А що угорці? Їм взагалі подобається таке лідерство і такі промови, як ви вважаєте? Власне, так як ви процитували, ну, тобто це расизм. Тобто це конкретно расизм. Чи угорцям подобається? Ну, власне, це показують результати виборів. І судячи з того, що на останніх виборах партія Орбана перемогла, і уряд Орбана знову отримав кредит довіри від угорського народу, щонайменше, мабуть, це у них не викликає запитань. Які можуть бути запитання у країн Європейського Союзу? Про одне з них дуже важливе,
ви згадали, те, що в Європейському Союзі зараз проробляють механізм прийняття рішень, ну, тому що, ну, вибачте, танцювати під дудку Угорщини, мені здається, набридло багатьом країнам. Я так думаю, це моя думка. Тому рішення і механізм прийняття рішень, очевидно, буде змінено в Європейському Союзі. Які можуть бути ще реакції на подібну, ну, я скажу так, на подібне проголошення цінностей, яке зробив прем'єр Угорщини? Ну, це питання фінансування від Європейського Союзу, звичайно. Тобто зараз ми бачимо, що Угорщина, уряд Угорщини, вони отримують усі бонуси від колективної безпеки в рамках НАТО, і вони отримують фінансування з боку Європейського Союзу. При тому їхні заяви, їхня поведінка абсолютно йдуть всупереч задекларованим цінностям, та й навіть не лише цінностям, тому що на останньому саміті НАТО Росія була чітко визнана загрозою. Тобто це є фактично дружні відносини із країною-загрозою для Альянсу, членом якого вони є. Тому від Європейського Союзу вже надходили сигнали про те, що, можливо, буде призупинене фінансування Угорщини. Поки що такого рішення прийнято не було. Але я думаю, що якщо така поведінка буде продовжуватися, це має шанси. Ну, ми з вами констатуємо не дуже приємну ситуацію для європейської цивілізації, коли, з одного боку, ми бачимо факт вторгнення, агресії, і коли росіяни напряму вбивають людей, а в Угорщині розмірковують про те, хто є змішаною расою, хто є нацією, хто не є нацією. Це для нас дуже тривожно. Чому? Тому що, ну, власне, і Путін, починаючи цей похід проти українців, фактично висловився і сказав, що українці не є народом. Ми ж з вами це бачимо, це навіть поміж рядків не потрібно читати. Він проголосив, що є лише російський народ. Була ж така історія, так? Ми з вами зараз говоримо про кілька таких резонансних історій, які відбуваються на наших очах. І одна із них – це домовленість про розблокування українських портів. Домовленості було підписано в двох екземплярах – Україна, Туреччина, Організація Об'єднаних Націй, і в аналогічному форматі Російська Федерація, Туреччина, Організація Об'єднаних Націй. Наступного дня в Одесу прилетіло прямо по порту, так? Організація Об'єднаних Націй зреагувала, але зреагувала так, що збентежила дуже багатьох, мені здається, і не лише в Україні. Засудили обстріл, ніби це якийсь анонімний обстріл, а від якихось анонімів прилетіли ракети. Бойові, крилаті ракети прилетіли. Та? Чим ви поясните таку, я б сказав би, аморфну позицію Організації Об'єднаних Націй? Насправді ситуація дуже тривожна, тому що те, що ми бачимо, те, що відбувається уже 5 місяців, геноцидна війна Росії проти України і повна недієздатність організацій, таких як ООН, вони демонструють, що система міжнародного права, ну, як така, не функціонує. Тобто вона повністю є знищена. І сам факт того, що, ну, направду, за 5 місяців ні генеральний секретар ООН, ні в офіційних документах з боку організації чіткого ствердження про те, що Росія є агресор, і про те, що це атаки Росії, і про те, що, ну, насправді ці ракети, ну, вони не з космосу, не з Марсу падають, а вони випущені дуже конкретно. Більше того, навіть Росія сама в особі Марії Захарової видала заяву про те, що це була їхня атака, і вони дуже високоточною атакою зруйнували військовий об'єкт на території порту. Тобто вони навіть, ну, не приховують, вони навіть не пробували створити видимість. Пробували, на початку пробували, і вони навіть зробили таке здивоване обличчя, і туркам повідомили, що вони не причетні до цього ракетного удару, коли вже, ну, весь світ, слухайте, це ж приховати неможливо, це ракетна атака, все фіксується. Потім вже Марія Захарова розповіла те, про що ви зараз говорите. І, ну, власне, Росія себе просто в черговий раз показала
чим вона є насправді. Але от реакція, реакція Організації Об'єднаних Націй, та, от вона справді дивує. Вони намагаються вгодити всім. Тобто вони намагаються, на їхню думку, не ескалувати, не провокувати. Їм досі здається, що зернова угода може бути виконаною, якщо вони не будуть критикувати Росію. В той же час, ну, тобто, це меседж, це дуже-дуже конкретний меседж від Росії до ООН, до міжнародної спільноти, до всіх західних країн, про те, що ми думаємо про вашу систему міжнародного права, що ми думаємо про ваші угоди, що ми думаємо про ваші голоди, які накриють дуже багато країн, якщо це зерно не доставлять вчасно туди. Тобто це є дуже конкретний політичний меседж, яким вони прокомунікували їхнє ставлення. І тим же самим поставили, ну, ООН в дуже незручне становище, але, на жаль, не було належної реакції. Реакції не було. А чим це загрожує для такої системи безпеки? Тому що Організація Об'єднаних Націй, ми її часто критикуємо, це правда, та? Але водночас ця організація була створена для запобігання конфліктів і для розв'язання конфліктів з найменшою шкодою для воюючих сторін, так, якщо своїми словами передати. Ну, фактично, це такий світовий парламент, і він точно має реагувати на те, що відбувається, а не займатися якимись евфемізмами, принаймні, називати речі свої іменами. Коли це станеться, як ви вважаєте? За яких умов? Ну, тобто, от, наприклад, ви кажете називати речі своїми іменами. Тобто, одне діло – це, звичайно, конкретно називати російську агресію російською агресією, але є ще один дуже важливий аспект, який стосується цього називання речей своїми іменами. Тобто ООН, структури ООН, вони називають людей, які були масово депортовані із України, із окупованих регіонів, вивезені на Сибір, вивезені на Далекий Схід, біженцями. І от саме цей факт, насправді, те, що вони неправильно, вони свідомо називають цих людей біженцями, а не депортованими, насильно вивезеними, викраденими фактично людьми, ну, це легітимізує діяльність Росії. Тому що в іншому випадку, коли вони називаються депортованими, це, звичайно, несе суттєву, має нести суттєву відповідальність з боку Росії за їхні дії. І, наприклад, Сполучені Штати Америки нещодавно випустили звіт, де вони конкретно якраз звинуватили Росію в тому, що вона вивозить людей, депортує на свою територію. З боку ООН ми такого не бачимо. І це фактично легітимізація дій Росії. Чому це відбувається? Ну, тому що Росія досі є членом Ради безпеки ООН. І фактично, ну, тобто, будь-яке рішення стосовно російської агресії блокується на рівні Радбезу, ну, щонайменше Росією, а дуже часто Росією, Китаєм. Тому що Росія використовує свій вплив на інші країни, і дуже багато рішень також блокується і на рівні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Коли це зміниться, ну, це хороше питання насправді. Я не думаю, що це зміниться десь найближчим часом. А ми можемо підштовхувати ці процеси? Я розумію скептиків, які от за будь-яких обставин вони почнуть нам всім розповідати, що ми ні на що не впливаємо, від нашого ми не платимо таких грошей величезних, як Росія платить в ООН, від нашого голосу нічого не залежить. Це одна позиція. Я думаю, це інспірована позиція. З іншого боку, до України зараз прислухається. Ми, ну, все ж таки в центрі інформаційних потоків, так? Ну, активніша позиція збирати Радбези Організації Об'єднаних Націй. Частіше виходити на трибуну тієї ж самої Організації Об'єднаних Націй, щоб показати, що насправді відбувається профанація самої ідеї, яка була закладена після Другої світової війни для запобігання локальних і глобальних війн. Ну, тобто, я зараз у вас питаю, власне, про позицію України, яку, я так думаю, що яка буде підтримана нормальним світом, цивілізованими країнами.
Ви ж пам'ятаєте, що тоді, коли Росія почала повномасштабну агресію, це, власне, співпало із засіданням Ради безпеки ООН, де їхній представник до останнього переконував, що Росія не буде в жодному разі нападати на Україну, не має такого наміру, коли російські ракети вже фактично влучали в об'єкти по цілій Україні. Тобто це так само меседж конкретний з боку Росії про те, що вона думає про ООН, про систему міжнародного права. На мою думку, нам обов'язково критично важливо працювати із членами ООН. Україна робить прекрасну роботу на дипломатичному фронті, але ми здебільшого працюємо із західними країнами. Нам дуже важливо розширювати насправді географію нашої роботи. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про ту ж саму продовольчу кризу, про яку я вже згадувала її, вона найбільше торкнеться країн Африки. І що зараз робить російська пропаганда? Тобто вони намагаються максимально переконати країни, які навіть можуть страждати від голоду, в тому, що вина цього голоду буде України, а не Росії. Тому що це Україна не хоче здавати свої території, сідати за стіл переговорів, визнавати свою поразку і закінчувати цей воєнний конфлікт, який почався через якісь там умовні відсутність безпекових гарантій. Тобто Україні дуже важливо комунікувати і пояснювати, і доносити нашу позицію до різних країн світу, в тому числі працювати активно з країнами Африки, і пояснювати їм, що єдиною причиною цього голоду, який вони можуть дуже скоро відчути, це є якраз агресія і дії Росії. І єдиний спосіб це зупинити, це фактично розблокувати навігацію, розблокувати українські порти, зупинити війну, допомігши Україні виграти. Тому що якщо Україна не переможе, то завжди буде нависати загроза посилення і відновлення бойових дій з боку Росії. Тобто тільки повна перемога України зможе принести мир на європейський континент і забезпечити відсутність продовольчої кризи в цілому світі. Ну і те, що робить Росія, вони ж нічого й не приховують. Вони на очах у всього світу знищують українські міста, вбивають людей. А от буквально нещодавно їхній міністр Сергій Лавров, знову нічого не приховуючи, здається, десь країнами арабського світу він їздив, і він сказав, що ми будемо змінювати київський режим. Ну, от, тобто вдуматись, вони будуть змінювати київський режим, чи це що означає? Що Росія буде далі руйнувати Україну, вбивати людей, а з тим, щоб поміняти тих, кого ми обрали, на тих, кого вони привезуть в БТРі. Як даруйте, як Бабрака Кармаля свого часу в Афганістан привезли і сказали, ти будеш президентом. От умовного Януковича із його посіпаками, які ховаються зараз в Москві, всі ці заяви, це не лише заяви, це реальні дії, які бачить світ, вони все ж таки призводять до посилення допомоги Україні, що було би цілком природньою реакцією з боку наших партнерів, з боку тих партнерів, які на початку цього вторгнення зберігали такий стурбовано олімпійський спокій, як ви вважаєте? На мою думку, так, звичайно. Ну, тобто, навіть якщо ми глянемо рівень підтримки України зараз і на початку березня, ну це абсолютно різне. Тобто одразу ж після початку вторгнення міжнародні партнери були дуже обережні із наданням нам допомоги, тому що ну ні для кого не таємниця про те, що розвідки іноземних країн передбачали падіння України впродовж перших кількох днів
війни, і відповідно міжнародні партнери не бачили сенсу надавати нам зброю, надавати нам необхідну військову допомогу, тому що вона могла опинитися в руках росіян. От і навіть коли в межах 3 днів Київ не те, що не впав, а й досить успішно відбивався. Ми пам'ятаємо, що в Гостомелі робилося. Ми пам'ятаємо, як ці геройські історії, про які всі писали, як просто цілими колонами артилерії, яка рухалася, її знищували. Навіть тоді вони все ще дуже обережно на це дивилися. Потім ми побачили, що допомога іде, але все ще не така, яку Україна просить. Потім відбулися перші кроки із наданням нам важкого озброєння, але ще не такого, не такого радіусу дії. Ну, станом на зараз, ну, ми всі бачимо майже в режимі реального часу, як хаймерси, надання яких нам буквально ще 2 місяці тому виглядало, ну, майже нереалістичним, як вони станом на зараз знищують бойові запаси амуніції та боєприпасів росіян на окупованих територіях. Я думаю, тобто, звичайно... ви знаєте, я думаю, що достатня кількість тих же хаймерсів вже би призвела до знищення російської армії, відверто кажучи. У мене, мабуть, фінальне до вас питання зараз про цю еволюцію в підтримці України. Так? Позиція Німеччини в даному питанні може бути таким лакмусовим папірцем, як ви вважаєте? Так, по позиції Німеччини ми бачимо, що вони допомагають Україні не впасти, втриматися, але ми не можемо сказати, що ця допомога є необхідна для того, щоб Україна перемогла в цій війні і витиснила загарбника із нашої території. Тому дуже, дуже активно українська дипломатія працює з Німеччиною. Дуже великий прогрес відбувся у сприйнятті німців позиції України, як Україна бореться, захищається, як німці повинні допомагати Україні, але ми ще не бачимо поки що готовності Німеччини надавати нам все, що нам необхідне. І це те, з чим потрібно працювати. Треба працювати, працювати дуже активно. До речі, сьогоднішня інформація обнадійлива про те, що на фронті вже працюють, окрім німецьких гаубиць, працюють самохідних артилерійських установок, працюють і такі зенітні танки, 3, якщо я не помиляюсь, і за це подяка, безсумнівно. І ми розуміємо, що таких одиниць зброї має бути не 3, і, можливо, навіть не 33, а 333. Я думаю, що це не забагато, якщо ми говоримо про те, що це цивілізаційна війна, і про те, що потрібно перемагати в таких війнах. Дякую. З нами на зв'язку була Олена Галушка, членкиня правління Центру протидії корупції, співзасновниця Міжнародного центру української перемоги. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.